Масштабний мітинг аграріїв під Верховною Радою. Фермери протестували проти законопроєктів щодо ринку землі, розроблених Кабміном та профільним комітетом парламенту. Чому господарники проти, розбирався Даніл Снісар. Близько 2000 фермерів сьогодні зібралися під стінами парламенту. Люди вимагають не вносити законопроекти про ринок землі до порядку денного Верховної Ради. Обидва документи, розроблені нардепами та урядом, аграрії називають олігархічними. На сьогоднішній день ми вважаємо, що два законопроекти, які є в українському парламенті, як урядовий, так і комітетський, вони зроблені спеціально для олігархів, щоб люди спокійно купили по 200 тисяч гектарів в одні руки. Такого не дозволено в жодній країні світу. Ринок землі має бути організований суто для українців. Тобто українську землю має купувати земельний банк. Насправді ж українських бажаючих продати українську землю не так багато, всього лиш мільйон населення. І цей об'єм може купити і держава, потім продавати українцям. Так хочуть українські фермери, так хоче український народ. Якщо ж парламент ці законопроекти ухвалить, увесь аграрний сектор опиниться під загрозою знищення, вважають протестувальники. Врожай впаде, а худобу доведеться розпродати через брак ділянок для випасу. За 9 місяців 26 тисяч поголів'я скоротилося в Україні. Це на підприємствах. Чому? Тому що коли стали говорити про продажу землі, ми розуміємо, що корова без землі не може бути. Землі під цих, а на один гектар на корову. І ми не зможемо утримати, нам прийдеться їх вирізати. Ми стоїмо за те, щоб Україна була потужною державою. З гарним аграрним сектором. Середній аграрний бізнес може, сьогодні ми збираємо 70 мільйонів, через 5-10 років при сприятливих умовах ми можемо збирати 100 і 120 мільйонів тонн зерна. Підтримала аграріїв і частина нардепів. Проти впровадження ринку землі у запропонованому урядовцями вигляді виступили в опозиційній платформі «За життя». Незалежно від політичних поглядів, ми будемо рядом з вами. Наша політична сила не дасть продати землю іноземцям. А ви абсолютно правильно робите, що публічно висловлюєте свій протест. Якщо ви не будете цього робити, то буде страшна річ. Буде продаж землі. Якщо у вас буде своя позиція, ви відстоїте її, ви захистите землю, а ми будемо рядом з вами. Опівдні аграрії колоною рушили на Банкову. Мітинг підприємці продовжили під офісом президента, куди й передали свої вимоги. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер».